Майже 75 років тому Організація ментального здоров'я Америки проголосила травень місяцем обізнаності про ментальне здоров'я. Турбота про нього – невід'ємна частина добробуту та якості життя будь-якої людини. Адже наш емоційний стан тісно пов'язаний з фізичним. Що ж таке ментальне здоров'я? Як саме треба про нього дбати? Та чи варто самостійно користуватись психологічними практиками? Дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Ментальне здоров'я – це відчуття добробуту людини, її благополуччя та впевненості в завтрашньому дні. Простіше кажучи, це відчуття щастя. Для того, щоб це щастя було в нашому житті, про ментальне здоров'я треба піклуватись не менше, ніж про фізичне, радять лікарі. Піклуватись про своє ментальне здоров'я надважливо, тому що це гармонійний розвиток людини в суспільстві. Це впливає не тільки на людину саму, як особистість, але також на людей, які знаходяться навколо неї. Ментальне здоров'я дуже важливе навіть в тому плані, що воно дуже пов'язано з фізичним здоров'ям. Це невід'ємні дві частини, які повинні бути у людини. Про своє щастя піклується Євгенія. Вона майже рік ходить до психолога. Каже, він допоміг краще пізнати себе та світ. Проте дівчина не скидає на плечі спеціаліста усю відповідальність за своє ментальне здоров'я. З перших днів терапії вона й сама працює над собою. Євгенія переконана, що розуміння себе, своєї поведінки, своїх кордонів та бажань – це і є ключ до здорового ментального стану. Я почала самостійно дбати про себе, прислухатись до свого стану, до своєї внутрішньої дитини. Тепер я просто не можу собі відмовити у якихось бажаннях, я хочу всебічно розвиватись, і я це роблю. За останній рік в мене з'явилось дуже багато нових хобі і безліч ще в планах. Також я почала вибудовувати більш чіткі кордони спілкування з іншими. І я прямо кажу, як зі мною можна, як зі мною не можна. Я зрозуміла, що я не хочу бути зручною. Адже це майже ніколи не дорівнює здоровому ментальному стану. Самостійно допомогти собі можливо, проте не варто нерозбірливо користуватись будь-якими психологічними техніками та практиками. Самостійно вона може допомогти покращити свій стан. Є методи, які справді працюють. Але ефективніше, звісно, буде зі спеціалістом. А деякі методи не дуже ефективні без спеціаліста. Тим не менш, існують техніки, якими можна послуговуватись без нагляду спеціаліста. Серед них ведення щоденника, йога та медитації, практики дихання та розслаблення м'язів. Є й складніші. Наприклад, техніка змінення позиції. Вона може стати дуже корисною в процесі комунікації. Особливо, коли вона буде доречна. У ситуаціях конфліктних, у якихось суперечках. Якщо людина починає ставити себе на місце другого, вживатись в цю роль, то вона краще розуміє цю людину, і тому вона вже буде мислити інакше. Але найбільш дієва практика, яку психологиня радить усім, це проживання емоцій. Це варто зробити звичкою. Усі емоції, що у нас з'являються, важливо відчути, проговорити та висловити. Замикати емоцію у собі, подавляти її – це пряма дорога до проблем із психікою. Ксенія Симоненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».